Перший доповідач – Мирослав Шкандрій, професор відділу слов'янських студій при Манітопському університеті і автор численних книжок і статей з літератури, мистецтва і націоналізму ХХ століття. Найновіший монограф з минулого року – Ukrainian Nationalism, Politics, Ideology and Literature 1929-56 – визнаний книжкою року Канадською асоціацією славістів. Тема сьогоднішньої доповіді – мистецтво Романа Коваля. Прошу привітати професора Шкандрія. Дякую. Приємно знову бути в Торонто з вами. Я сьогодні буду говорити про одного художника, мистця, про котрого ви, може, знаєте дещо, може, не знаєте. Ця доповідь побудована на розмовах, які я мав з Романом Ковалем в 2004 році, перед його смертю. І я написав українською мовою статтю про нього, яка з'явилася у західно-канадському збірнику. Тобто ви можете, майже все, що я буду говорити, ви можете побачити підсумовано в цьому збірнику і прочитати про нього. Англійською мовою ще нічого не вийшло і, на жаль, нема альбому про нього. Він був один з тих, який змінив сучасне модерне, сучасне мистецтво українське в Канаді. Він мав великий вплив на новаторство, особливо в церковному мистецтві. І якраз під час розмов, коли я з ним зустрічався, мав ці інтерв'ю, він мене спитав одного разу: «Ну як ви на мене дивитеся? Чи ви на мене дивитеся як на канадського мистця, чи не як на українського мистця?» Я почав про це думати. Ця доповідь – моя спроба відповісти на це. Він був живописець, він був, тобто, малюнки, живописи малював, скульптором був, керамікою займався, але найбільше його знають як модернізатора неовизантійського, так званого, церковного мистецтва. Переважно вітражі, мозаїки є дуже відомі, і він модернізував їх, гармонізував їх з сучасним архітектурним простором. Роман Коваль почав, він родився в Західній Україні, якраз на границі з Польщею. Сьогоднішня його башня Любачівського повіту знаходиться якраз через границю в Польщі сучасній. Він там жив молодим хлопцем, але тому що батьки померли, його передали іншій родині, яка його виховувала. Він говорив мені, що у селі був один поляк, який був in loco parentis, був як батьком, і дуже добрий чоловік, дуже йому допомагав. Купив йому скрипку, він почав грати скрипку в просвіті, в організації просвіти, де він почав тоді оформлювати сцени на виставки. І так поволі став зустрічатися з цікавими культурними людьми і став художником, почав малювати. Під час війни він поїхав до Німеччини. Там один товариш, приятель його, знайшов працю для нього, бо ситуація у Галичині була дуже погана. І там він вижив, працюючи для одного німця, для дентиста. Потім він втікав, як фронт наближався, він поїхав перше до Дрездену, якраз попав до Дрездену після сильного бомбардування
місто згоріло, приїхав до Мюнхену, там сильне бомбардування було, місто також горіло, він приїхав в різні, ну просто тікав. Нарешті у Відні він майже не, фронт його майже не захопив, але він попав до американської зони. Там було створені, були, в таборах ДП були створені школи мистецтва. І там було кілька з досить відомих мистців, художників з Східної України. Сергій Литвиненко, Едвард Козак, Михайло Гоцій, Микола Анастасіївський, які створили школу в Карлсфельді біля Мюнхену, яка називалася Малярська академія вищого типу. Потім ця школа перейшла до Бертесгартену і там переіменувалась на мистецька образотворча студія. Там він учився пару років, ось поки не приїхав до Канади, прибувши до Канади. Він перший він шукав працю. Перш почав працювати в магазині, крамниці Hudson Bay. Робив кераміку, робив ці вітрини, оформлював. Просто все, що вони казали йому, він робив, різні фігури робив. І почав працювати в кераміці. Ці маленькі фігури він сам створював і продавав. Продавав у всіх крамницях, хто би не взяв. Підписував він їх ЕРКО, якщо ви колись знайдете їх, ви повинні купити, вони тепер унікатами. Це, очевидно, була вже це, стиль, народний стиль, але вже наближається до абстракціонізму. Ще у Німеччині великий вплив на нього зробила зустріч з німецькими галереями, музеями, де він перше побачив абстрактне мистецтво, і це дуже-дуже вплинуло не тільки на нього, але на все це покоління діпістів. Він дуже зацікавився дизайном, сучасним дизайном. Це столик, coffee table з 74-го року, наприклад. Тут зображені саме ці керамічні фігури і столик, який він сам зробив, і цей столик ще існує. Це така дуже проста елегантність сучасного дизайну, але ви також зауважуєте дуже несподівано його здатність поєднати несподівано ці кольори і форми. Він в таборах ТП, він на великий вплив у нього мав козак, з яким він вчився малювати. Також у скульптурі Литвиненко. Вони деякі з цих художників вже мали вищу школу. Литвиненко, напевно, наприклад, вчився в Кракові, вчився в Парижі. І він почав ці форми робити, які поєднують український традиціоналізм вже з західними модами, західним стилем. Наприклад, дуже великий перший такий успіх, який він мав, це цей козак Мамай, кераміка, яка досить добре продавалася. Саме тому, що традиційна тема для українців, і форма, яка подобалася людям. Але багато з його скульптур були спочатку досить традиційні. Сіяч з 70-го року, з лівого боку, плавчиха, свимер, це бронзи. Вони вручалися на різних нагородах і так далі, ці скульптури. Ви бачите округлену форму. Пізніше це змінилося. Його абстрактність, його любов до абстрактної форми перебрала верх, і він робив такі форми, як танцюристка з 83-го року, очевидно, під сильним впливом Архипенка. Але також у нас є дуже сильний вплив аборигенського.
мистецтва і ці напівабстрактні форми птахів і так далі, його зацікавлені ці форми також. Вже він переходить поволі на цей абстракціонізм. Ці твори не продавалися, не дуже добре продавалися. Більш продавалися його більш реалістичні форми. З лівого боку є зірка, це якщо хтось знає зірку Хайворон, це у молодості, як вона виглядала, це вона. Але тоді такий більш в роді кубізму чи модельяні такі форми бронзові він почав робити. Вони не продавалися, він майже ніде не продавав їх. І сьогодні дуже майже вся його творчість залишилася у його вдови. Галина Коваль має це унікальна збірка не тільки його малюнків, але й скульптури. Ось, наприклад, чим він займався вже трошки пізніше, вже з самого початку абстрактність його цікава, та родина з лівого боку, життя з правого боку. А ці твори він постійно робив, але мало показував, мало хто ними був зацікавлений. Він просто робив для себе вдома, так і лишилося. Це ангел, мідь з 80-го року, теж залишилося удома у нього в хаті. Але найбільший успіх, те, що люди знають про нього, це що він робив цей civic art, ну, громадянське мистецтво. Велике мистецтво для комісії у нього замовляли. Мало хто знає, що цей пам'ятник Тарасові Шевченку в 61-му року в Вінніпезі, він мав великий вплив на це. Вони взяли Дарагана, бо Андрій Дараган був відомим скульптором, але Кук не довіряв йому, тому що він говорив, він був з Східної України, говорив російською мовою. І вони пришпилили до нього Коваля. Коваль був як комісар, чи був як асистент. Так, краще слово. Але Коваль мав великий вплив. Наприклад, рішення робити сидячого Шевченка, це було рішення Коваля. Проєкт був оформлений Ковалем, і він багато вклав це. Він поїхав в Нью-Йорк, він сам форми робив, все сам побільшував з малої форми, бо він навчився це робити від інших. І він мені раз сказав, ви знаєте, ви придивіться до цього пам'ятника, ви бачите, руки такі округлені, це Дарагана, а ноги – це мої. Вони такі гострі. І це перед великим парком у Assiniboine Park. Assiniboine Park у місті Вінніпезі. При в'їзді є цей віз. Він символізує перших поселенців. Усі перші поселенці цим возом добиралися до своїх земель. Це його одна з великих його тих комісій, замовлень. І тут мер Дзюба, Степан Дзюба, Перл Гонагал, губернатор та інші важливі люди. Цікаво, мені розповів, що перед самим відкриттям пам'ятника, як вони вже хотіли цю форму поставити на платформу, вони побачили, що платформа закоротка. Вони мусили скоренько розрізати, розсунути і знову полити цемент в середній частині, щоб встигнути до відкриття це зробити. Але він знову абсолютно все сам робив, з самого початку до кінця. І не було того пластиліну, вони мусили клей, глину дістати, не було доброї глини у Манітобі, вони мусили спровадити з Алберти. І він сам, з самого початку до кінця робив. І дуже відомий також, менш відомий, але повинен бути більш відомий його пам'ятник сторіччю українських піонерів в Ользі,
В цьому містечку було дуже багато видатних перших поселенців. І там відбулася велика трагедія. Там 43 дітей згинуло від скарлатини за два тижні. Це для цих людей велика травма була. Ну, вони поставили і присвятили цей пам'ятник їм. В тому полі намагалися, де поховали цих дітей, це мусили їх ховати взимку, бо земля була дуже тверда. І там постійно кості виходили, як фермери намагалися працювати, постійно викачували ці кості. І нарешті ніхто не хотів там працювати. Вони це віддали цю землю на пам'ятник, як такий парк. І там він поставив свою скульптуру. Деякі скульптури його вже припали, ми навіть не знаємо, де вони є. Це в іподромі, де коні бігають, і був такий ресторан, і там це його Winner's Circle, коло переможця було з 52-го року. З дерева зроблено. Але ми вже не знаємо, де воно є. Багато речей пропало. У нього було багато пам'ятників. Наприклад, і про це люди не знають. На границі між Саскачеваном і Манітобою є оформлений його пам'ятник, який показує, ну, там, де переходиш, переїжджаєш з Саскачевану до Манітоби, стоїть його пам'ятник. Пам'ятник Холодомору також є його твір. Багато людей думають, що навіть не знають про нього, думають, що це мол зробив, але фактично це майже всі ці пам'ятники в Західній Канаді – це є Коваля. Я не можу вам всіх подати, я тільки розказав про деяких. Ну, головна пошта в Саскачевані, в Реджайні. Це все його праця. Хтось мусить колись це все відвідати, гарно сфотографувати і написати, видати книжку про нього. Пейзажі його спочатку були дуже імпресіоністичні. Він їздив у Whiteshell, він малював нібито бачачи через туман. І він мені сказав, що це його вчив в Бертексгадені козак, що любив вранці виходити в поле і дивитися, як світло мінялося, і щоб його студенти малювали через цей туман. Він почав малювати Whiteshell і почав ці кольори вибирати Whiteshell. Дуже часто це показує його любов до природи, але також його любов до цих спокійних кольорів. Це кольори, між іншим, Whiteshell. Граніт у Whiteshell є такий рожевий, або пурпуровий, або такий сіро-зелений. Це саме ці тони. І він довго вибирав, мені казав, аж поки не рішив, що це будуть його кольори, і він відтоді буде вживати тільки ті кольори. Він ніколи не малював тіні, він завжди малював чвертьтонами, півтонами, і вибирав кольори, які співзвучні. Це була його палітра. Раз він рішив цю палітру мати, він вже ніколи від неї не відступав. І якщо ви підете до його майстерні, чи робітні, як він це називав, у нього є сотки ниточок різних кольорів. Він їх допосовував, перетасовував, поки знаходив ці тони, півтони, які йому були потрібні. Це вид з його майстерні, типовий зимовий вид на задню вулицю в Вінніпезі. Мені здається, що це була така група чотирьох, які всі впровадили цей новий стиль в західно-канадському мистецтві. Святослав Гординський, Едвард Козак, Мирон Лавицький, Роман Коваль. Вони себе знали, вони наголошували спрощені форми, чіткі лінії, ритмічну гру площин і кольорів. Ловицький працював у Вінніпезі мистецьким редактором у видавництві Івана Тиктора,
а в 40, від 45 до 50-го він видавав журнал «Комар». Гординський працював разом з Ковалем над внутрішнім оформленням катедри Святого Володимира і Ольги. Коваль фактично був продюсером цього всього. Це його козак Мамай, який мав успіх, але багато з його творів пізніше не мали успіх. Цей «Чотири раси», наприклад, був відкинений, відхилений, від, коли була велика, велика художня виставка. Його не прийняли, бо сказали, що це ідея, що біла раса спереду, чорна раса ззаду тільки виходить, китайська раса наближається, а тубильці відхилені, це їм здавалося не політично коректно. Робив портрети, але найбільш люди не знають про його абстрактні композиції. Вони на грані реального і абстрактного. Ліс, що горить, це після пожежі, як ліс виглядає. Це механічні птахи. Ці речі люди навіть не хотіли купувати, деякі купили і віддавали, українське населення не хотіло їх. Міське зображення археологічних форм, вікінги, Ніагарський водоспад, це світла, машин і прожектори, сліди минулого. Ці речі не хотіли. А це флірт, створений під впливом жіночого руху за рівність прав, чоловіки з жінками, повільний прогрес до рівноправи. Автор зображує боротьбу за провід. Жінки висловлюють вимогу мати рівність в політиці, силу в політиці і в керуванні суспільством. Але ви все це бачите, очевидно, в цьому. Це трохи на це трохи Курилика нагадує. Він мені сказав, це він пам'ятав, він сказав мені, я можу створити віз пальцями своїми. Я пам'ятаю кожну частину возу, як це робити. І перед весіллям хлопці з молодою із дружками об'їжджали і запрошували всіх на селі на весілля. Але ідея була якнайшвидше їздити. Дуже часто цей віз перевертався. То я хотів це зображити. Це ніде не показано, це навіть не зовсім докінчено. Є багато живописних робіт з саме того абстрактного форму. Але найбільше він відомий цими своїми вітражами і мозаїками. Є дуже багато церков в Західній Канаді. Він ніколи не малював на цих формах. Він просто брав кольори і він складав мозаїки, вже зроблені. Мозаїки, до речі, він замовляв з Італії. Він побачив, що багато піонерських церков, те мистецтво нищиться, воно не триває. І він хотів створити таке мистецтво, яке буде тривати. Деякі форми, ну ви мусите шукати по різних церквах, але є список. Він любив ці дуже ці кольори, які підвищені настрій дають. Він це зумів зробити. Деякі заховані, наприклад, цей малюнок, над ним пізніше він другий малюнок поставив, бо церква вимагала інший малюнок. Цей тепер ніхто не побачить, він захований за домом. Скло чисте, він ніколи не малював, як я сказав. Всі форми створені цими фрагментами. Це дуже гарний твір церкви Святого Андрея у Вінніпезі. Це, може, його шедевр, це церква в Трансконі в Вінніпезі Святого Михаїла, де він все повністю зробив сам. Жук, Радослав Жук, зробив архітектуру, зробив, знаючи, що внутрішнє оформлення буде робити козак. І він творив співзвучно з сучасною архітектурою форми. Ті форми, які гармонізували з сучасною архітектурою. Це мозаїки, хресна дорога зосереджується на хресті, на одній особі, не на багатьох. І там, де Курилик підкреслює часом кров і терпіння, Коваль завжди підкреслював любов і оптимізм.
Є дуже-дуже багато церков, дуже багато. Я просто даю вам список цих різних праць по Західній Канаді. Це з 60-х, це з 70-х, це з 80-х до сучасних. Якщо ви підете онлайн, ви можете побачити, є певні тури, екскурсії онлайн, ви можете деякі церкви побачити. Це все. Дякую за увагу. Дякую, професору Шкандрій. Може ще не підходити, бо напевно хтось має якісь питання. Чи якісь коментарі чи питання до професора Шкандрія? Дуже цікава тема. Пригадує мені Вінніпег, бо я дуже з Вінніпегу. Те, що навіть я не знала про ті пам'ятники, хто зробив, теж думала, що може не Коваль, але цікаво дізнатися, що це дійсно Коваль. Все вичерпно. Чи ви знаєте, що Галина Коваль збирається робити з архівом і зі збіркою, яка знаходиться в неї парк? Є і така ідея, щоб віддати це в Україну, висити в Україну до Львова. Бачите, сам Коваль до мене звернувся, щоб я написав щось про нього. Він думав, що він може пізніше видасть книжку, що може на Україні це видадуть. Після його смерті стаття з'явилася, але ніякої книжки не видано. Я думаю, що пані Коваль хоче відіслати ці твори до Львова, але є проблеми. Вона ще не може рішити, що робити, і не я певна, як це зробити. І тоді питання коштів і так далі. Я просто не знаю, що яке буде остаточне рішення, я не знаю. Там є інші актори тепер задіяні в цьому, і ніхто не може її переконати, вона не може рішення зробити. Я думаю, що це проблема вдови, яка не хоче віддати цю спадщину. Вона не є певна, що з цією спадщиною робити. Але я мушу сказати, я повторюю, що це є унікальна збірка. Тут є майже повністю вся творчість, мистецька творчість, скульптурна творчість цього художника спочатку до кінця. І це було дуже, дуже гарно мати десь в доброму місці, де всі можуть насолоджуватися цим. Ну, а в Вінніпегу громада велика, там не можна би зробити йому якийсь невеличкий музей, чи в осередку, чи... Ні, громада не ж така велика і не ж така багата. І це коштує гроші. Але найважливіше, я думаю, того бажання, чи нема від власника, ті, що мають доступ до цього, ті, що рішають, немає бажання це зробити. Бачите, Коваль завжди був дуже скромною людиною. На відміну від Лео Молодожанина. Молодожанин був надзвичайним промотором, він себе завжди вихвалював, він для себе все робив. І він розповсюджував знання про себе, продавав свої речі. Коваль був дуже скромним. Він іноді навіть відхилявся від цих спроб виступати. Про нього не так багато знають, як про інших деяких місців. Проблема тепер є, що навіть його, те, що він зробив, вони помилково часом приписують іншим художникам. Я не бачу можливості створення якогось окремого музею. Він сином був? Так, має. Син також мистець? Так. Він помагав йому при церквах, здається, полювати церкви.
Спочатку він намагався, і спочатку його син допоміг йому в одній там церкві в Дофені і так далі. Але син потім переїхав до Ванкуверу, хотів архітектурою займатися. І синова кар'єра якось застрягла. І тепер пані Коваль фактично має ці всі твори, і вона не знає, що з ними робити. Я теж може не зрозуміла, чи він є знаний між не українцями, канадцями, а чи взагалі, скажімо, в Америці він є небудь знаний? Досить мало він знаний, навіть між українцями. Як ви показуєте людям, скільки він створив, зробив, і ви розказуєте, що ви знаєте, що ця церква, ця мозаїка, ці вітражі, ви знаєте, хто це зробив, це Коваль. Навіть за його життя люди не хотіли йому давати ці комісії, бо часом не чули, що він, саме він в Едмонтоні зробив ці мозаїки для святого Івана, або в Торонто він зробив вітражі. Люди просто не знали. Він такий якось працював дуже скромно, спокійно, тихо. Мало про нього знають, замало знають, але зате треба мати якісь видання, якісь книжки, якісь альбоми. Це людина, яка заслуговує на це. А якщо би прийшло в Україну, то перед тим щось буде видавати, якийсь альбом? Я написав текст. Я зробив це дослідження. Якщо хтось хоче від того відбитися і піти далі, то будь ласка, але вони самі не знають, хто він є. Хтось мусить це досліджувати.